Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основне. Чергова сесія Миколаївської обласної ради. Основні питання – звіт голови обласної ради та обрання її заступників. Шкуродер та його мати погрожують представникам Центру захисту тварин. Історія, що сколихнула миколаївців місяць тому, продовжується. Ювілейну спартакіаду Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова оголошено відкритою. Звіт голови обласної ради та обрання її заступників – основні питання чергової сесії Миколаївської обласної ради. На звіт Вікторії Москаленко чекали давно, і простим його розгляд не був. Критики прозвучали вдосталь. Зокрема, були й заяви про відставку очільниці обласного депутатського корпусу. Хоча голова обласної ради і закликала всіх бути терплячими і мудрими. Однак за відставку навіть не голосували. Звіт взяли до відома і розпочали розгляд інших питань. Обрання заступників теж багато часу не зайняло. Вікторія Москаленко запропонувала дві кандидатури. Голосували таємно, і обидві отримали підтримку. Місце першого заступника посів представник блоку Петра Порошенка Іван Кухта, а звичайним заступником став опоблоківець Андрій Кротов. Звітував перед депутатами і прокурор області. Тарас Дунас просив кошти на відеонагляд, аби забезпечити безпеку жителів Миколаївщини. Затверджили і керівників закладів, які вже пройшли конкурси. Хто отримав підтримку депутатів у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. Сьогодні голова адміністрації Заводського району Миколаєва В'ячеслав Карцев написав заяву про звільнення. Її вже підписав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Крім посади голови Заводського району, В'ячеслав Карцев також є депутатом міської ради від того ж району. Мотивація до звільнення з посади, як він зазначає, рішення присвятити більше часу мажоритарному округу та роботі з людьми. Для мене це головне, люди мені вже третій раз довірили, збирає мене по цьому округу. Я хочу посвятити цю роботу на благо нашої громади. В'ячеслав Миколаєвич додав, що рано чи пізно довелось би обирати між депутатською діяльністю або посадою очільника району. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Друге пленарне засідання так званої земельної сесії Миколаївської міської ради тривало майже цілий день. Як швидко впорались депутати і кому, і на що виділили земельні ділянки – у наступному відеосюжеті. Дві години депутати обговорювали виступи та порядок денний, тож безпосередньо до запланованих питань перейшли майже перед самою перервою. Серед розглянутих виділення землі під дитячий садочок у мікрорайоні Північний. У 2014 році вже проводили там проєктування будівництва дитячого садка. Було виділено місце та витрачено більше 800 тисяч гривень на проєкт. Проєктування було практично завершено, він був готовий до реалізації, але з'ясувалося, що визначене місце не підходить для будівництва. На сьогоднішній день рядом з цією ділянкою знаходиться школа за номером 64. Будівля школи використовується на 50% під дитячий садок. Це є зараз. Міський голова зауважив, що доцільніше будувати дитячий садок, адже черга до ДНЗ там вже велика, а школа функціонуватиме тоді самостійно. Реакція депутатів була різною. Друга составляюча сегодняшнего проекта решения. Напоминаю главам фракции, что на согласительном совете все поддержали строительство детского сада в микрорайоне Северный. Это первое. Почему сегодня возникла такая дискуссия? Потому что, на взгляд некоторых депутатов, нарушена процедура данного вопроса. Після того, як мер виніс питання на голосування, воно не знайшло підтримки у депутатів. Лише 18 із 48 присутніх проголосувало «за». Голова по блоку Ігор Дятлов зазначив, що його фракція не голосувала позитивно за проєкт, тому що в ньому не прописано питання, що школа дитячий садок номер 64 після будівництва дитсадка стане повноцінним закладом освіти. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України бойовики продовжують порушувати всі домовленості. З Градів обстріляне Водяне, а на Світлодарській Дузі знов гаряча точка. За минулу добу зафіксовано 54 обстріли. Одного нашого військового поранено. На Маріупольському напрямку з переносних реактивних пускових установок «Град Партизан» також артилерію калібру 122 мм та мінометів різних калібрів обстріляли Водяни.
Також з мінометів вели вогонь по Лебединському та Широкиному, з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Гнутому, Водяному, Широкиному та Павлополю. На Донецькому напрямку окупанти з мінометів різних калібрів обстрілювали Луганське, Троїцьке та Зайцеве, з гранатометів різних систем та стрілецької зброї Авдіївку, Опитне, Піски, Зайцеве та Луганське. По Луганському вели вогонь БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів 120-го калібру гранатометів обстріляли Новозванівку. Загалом зафіксовано 54 обстріли, одного нашого військового поранено. Урочисте нагородження командира відділення пожежно-рятувальної частини Віталія Андрієва відбулось в актовому залі Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. За що відзначили рятувальника, знають наші кореспонденти. Горіла квартира п'ятиповерхівки на проспекті Центральному. І саме завдяки реакції рятувальника вдалося зберегти життя літній жінці. Часу на роздуми не залишалось, тому вогнеборці одразу почали діяти. Коли подавали лестницю, уже штурмовую, жінка почала прыгати на лестницю, не дожидаясь того, що її встановлять. І вона сорвалась з етажа. І в цей момент я її поймав і затягнув на четвертий етаж. Рішення про нагородження керівництво прийняло оперативно. І вже сьогодні перед колегами Віталій Андрієв приймав вітання. За такий вчинок командира відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини нагородили подячним листом і грошовою премією. А особовий склад рятувальників привітав його оплесками. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Батьківська недовіра директорові школи. У Новому Бузі керівник однієї з місцевих шкіл змушений був написати заяву за власним бажанням. Не допомогло ані депутатський статус, ані підтримка очільників району. Батьківський комітет Новобузької школи номер 7 звернувся до депутатів районного та обласного рівнів з проханням припинити свавілля, яке влаштував у навчальному закладі директор Валерій Семененко. Йдеться про розтрату грошей зі шкільного фонду та цікаві фінансові оборудки з продажем випічки у шкільній їдальні. Я до вас не раз зверталася з приводу булочок, як вони обліковуються і так далі. Скажіть, будь ласка, яка відповідь на сьогоднішній день? Як обліковується випічка, яка є в школі? Відповіді батьки так і не отримали, хоча, за їх словами, за дитячі сніданки у вигляді тих же булочок батьки вже сплатили. Зі слів членів батьківського комітету та педагогічного колективу, денна виручка від реалізації становила близько 1000 гривень. Можливо, на таке порушення батьки учнів, вчителі закрили б очі, якби кошти від реалізації спрямовувались на потреби школи. Але стан, в якому опинилась школа за період такого управління, історія цього навчального закладу не пам'ятає. Як приклад, та ж їдальня. До речі, прецедент з Валерієм Семененком вже був. Рік тому його звинуватили у корупційних діях. Директор придбав комп'ютери для школи. Справа добра, але купував у власного сина за двічі більшою ціною. Голова райдержадміністрації запевнив, що все було чесно, хоча і без системи ProZorro. Для того, щоб економити бюджетні гроші, колишнім губернатором було прийнято рішення, якби раніше це розпочати для економії, для того, щоб ми перед вступом в силу закону вже могли знати, і люди могли б спокійно вже проводити операції в цій системі ProZorro. Валерій Іванович вирішив закупити тоді комп'ютери без ProZorro. Тоді директора врятував мандат депутата районної ради, тим більше, що від очільника району отримав догану. Але і швидко з нього зняли. Тепер зникнення коштів зі шкільного фонду. 2500 гривень. На другий день вранці ми прийшли, щоб їх забрати, бо нам потрібно було купити нужний клас. Дошку і стенд. Да. Ми приходимо на другий день зранку, кажемо, щоб, а він каже, я вам 1250 віддаю, а 1250 ми закупив камінь. На час перевірки Валерія Семененка від посади відсторонили. Згодом він тихенько написав заяву за власним бажанням. Районний відділ освіти запропонував нову кандидатуру – людину, яка вже працювала директором у 7-й школі. На зборах колективу її підтримали. Але батьківський комітет боїться лише одного – щоб зі звільненням Валерія Семененка не припинили перевірки у діяльності і справа не зійшла на нівець. Олена Міщенко, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Минув майже місяць з дня, коли Миколаїв сколихнула новина про нелюда, який роками знущається з тварин. Історія отримала продовження. Подробиці в сюжеті далі. Це Марта. Ще одне цуценя, яке представники Центру захисту тварин разом із представниками поліції вилучили у миколаївського шкуродера. Історія, про яку ми вже розповідали, але, на жаль, вона ще триває.
В січні поточного року мешканці одного з будинків на вулиці Казарського, зібравшись разом, заявили до Центру захисту тварин на свого сусіда, який, за їхніми словами, знущався та вбивав тварин у своїй квартирі. Підозри підтвердились. Тоді, приїхавши на дачу разом із поліцією, знімальна група телеканалу «Миколаїв» стала свідком жахливого видовища. Побачити господаря нам так і не вдалося. За заявою від представників комунального підприємства «Центр захисту тварин», поліція порушила провадження. Наші представители выезжали еще один раз с полицией, там был ордер на обыск. Хозяин убежал, то есть сам непосредственно живодер Дима. В квартире был найден еще один щенок, которого мы изъяли. И он сейчас находится у нас на КП. Сотрудничаем с полицией, я надеюсь, что он не уйдет от ответственности. Представники Центру захисту тварин не збираються залишати це. В тих условиях, які там взагалі були, там знайти щось було складно. Серед кучі непонятно чого, різні мішки з одеждою. Я не знаю навіть, як це назвати, тому що у цього чого-то немає названня. Воно виглядить просто як свалка. Саме так представник Центру захисту тварин описує квартиру шкородера Дмитра, з якої при обшуку знов довелось забирати цуценя. Всі тварини, яких вилучили з квартири та дачі нелюда, були дуже залякані. Шокуючу річ нам повідомила і лікар-ветеринар. Для щенків норма – це коли вони в активній фізичній формі. Тут був перекорм, перекорм осознаний. Більше скажу, так як привезений во второй приход щенок – опять же, подтверждает породные показатели, то есть аспект делается на стафов. Стаф, я так понимаю, жутко, конечно, это звучит, но в мире тех людей, которые приветствуют собачье мясо, является первостепенным. При обшуку в квартирі була присутня мати шкородера, яка вже двічі приходила до Центру захисту тварин і вимагала пояснень, на яких підставах забрали їх собак. А після того перейшла до прямих погроз на адресу представниці підприємства. Наши сотрудники получают угрозы. Это правда. То есть она угрожает и физической расправой, и моральной, и эзотерической, любой. Она мне говорила, что встретит таблет кислотой, поставит свечку за упокой, найдет меня, найдет на меня расправу, сглазит меня. Меня на допрос вызывали в полицию, так как Надежда написала на меня заявление. Розслідування триває. На те, що нелюда буде покарано, сподіваються і сусіди, і представники Центру захисту тварин, і миколаївці, яких обурила новина про шкородера серед городян. А вилучені собаки знаходяться на підприємстві під наглядом кінологів і ветеринарів. Та чекають на добрих та турботливих господарів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція затримала чоловіка та дівчину, які намагались вбити таксиста. Спроба розбагатіти за чужий рахунок привела нападників за грати. Подробиці у сюжеті далі. Зі слів заявника таксиста, двоє його пасажирів спробували відібрати в нього автомобіль. Сіли до нього в машину і попросили відвезти у Варварівку. Там, в темному провулку, і скоїли напад. Виїхала на місце слідчо оперативна група, це був район Варварівки. Був автомобіль, був потерпівший, який пояснив, що молодые люди, парень и девушка, путем применения насилия, а именно накинувши удавку на шею, и пытались нанести ножевые ранения, хотели завладеть его автомобилем. Зловмисникам завадив довершити справу галас в одному з сусідніх подвір'їв. Це й врятувало життя таксиста. Автівку злодії також залишили. Дівчину затримали аж в Одесі. Її хлопець прийшов до поліції сам. Розповів, що ініціатором нападу була його дівчина. Причина скоєння злочину дуже проста. Деньги, то есть финансовая необходимость. А зачем вам нужны были деньги? Какое количество? Количество неизвестное было, какое нужно, потому что не знали, как оно, что и как вообще будет. А деньги, чтобы просто переехать в другой город. На сьогодні обох затримано. Їм оголошено про підозру. Тривають слідчі дії. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. День рідної мови відсвяткували представники національних меншин Миколаївщини. Обласний палац дитячої творчості на декілька годин перетворився на інтернаціональний фестиваль пісень та танців.
Понад 200 дітлахів та підлітків представили різноманітні етнічні елементи культури різних народів світу. Миколаївська область мультинаціональна і нараховує на своїй території понад 100 народностей. Мета його – представити мови етнічних спільнот Миколаївщини. Це буде такий концерт-презентація національних мов, у якому візьмуть участь діти і молодь з етнічних громад Миколаївщини. Таке різноманіття творчості народів світу одночасно в Миколаєві можна побачити нечасто. Наприклад, святкування Дня рідної мови в Україні започаткували в 2002-му. Миколаївська громада підхопила ініціативу одразу ж, чого тільки не побачили і не почули глядачі. Ми представляємо культуру цигані, і сьогодні ми будемо показувати циганський народний танець. У нас дитячий ансамбль циганського танцю «Тернерома», але ми входимо в состав більшого циганського ансамблю «Бахтале». Ми будемо представляти Германію і танець германський. Колектив «Кураж», ми танцюємо. От. Пригласили потанцювати, от. Прийняв участь. Пісні, танці, вірші, театралізовані міні-вистави чергувалися з інформацією стосовно кожної мови та культури. Кожен з учасників вирішив брати участь в інтернаціональному шоу, керуючись своїми власними мотивами. Во-первых, я очень горжусь тем, что я армянка, и отстаивать честь своего народа – это всегда для меня какой-то, праздник, это всегда хорошо. И сегодня, я надеюсь, у нас все получится, и мы споем достойно. Також нагородили переможців конкурсу творів про мову, що відбувався протягом місяця і охопив всю Миколаївську область. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Українське товариство «Просвіта» відзначило 110 років. З цієї нагоди в обласному краєзнавчому музеї запрацювала виставка «Предтечі вольності святої». Сьогодні її відвідали студенти Миколаївського будівельного коледжу. Виставка налічує майже 700 експонатів. Серед найцінніших – бюст Тараса Шевченка, датований 1930 роком, та документи Миколи Аркаса, датовані 1907. Готувалися до виставки протягом півроку. Ця виставка, як вона була створена минулого року до 25-річчя незалежності України, і залишається актуальною на цього року, бо ми маємо цілу низку таких ювілейних подій, як то 110-та річниця просвіти, потім у нас цілий рік буде низка заходів, присвячених 100-річчю Української народно-демократичної революції. На виставці представлено весь шлях боротьби українського народу за державність України, в тому числі і просвітян. Студентів ознайомили з календарем ювілейних дат та одноденною виставкою творів ювілярів-письменників. Зараз ми дізналися більше об'єм інформації, також познайомилися з якоюсь цікавою інформацією, з рідкісними документами, з якимись фактами, які приховувалися раніше від людей. Тому виставка була дуже цікавою. На згадку про зустріч голова обласної організації Ігор Мерцинковський подарував музею ювілейну монету та марку, зроблену на замовлення товариства. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Від Стрітиня до Масляної – одна з багатьох інтерактивних розважальних програм для дітей від Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Чи можливо зацікавити сучасних школярів народознавством, дізнавалась наша знімальна група. Для дітей різного віку музейні свята та народні традиції України поєднали в цікаві заходи. Тривають вони вже другий рік. От вони приходять саме завдяки тому, щоб оця передача з покоління в покоління народних традицій була на Україні. Бо завжди наприкінці кожного свята ми кажемо: козацькому роду нема переводу і не буде. Для цих учнів захід став першим колективним відвідуванням музею. Експонати зали переносять відвідувачів у цікаву давнину та налаштовують на сприйняття народної історії, творчості, побуту та традиції. Я слышала, что очень хорошие отзывы. Дети восприняли это с восторгом. Тем более понравилась идея того, что они будут не пассивными слушателями, они будут принимать участие, они будут играть, они будут петь, они будут танцевать. Ці школярі вже мають традицію відзначати Масляну, тож тепер до свята матимуть більше і знань, і вражень. Дуже цікаво і прикольно. Я б могла б порадити своїм друзям піти сюди і
очень вкусные блинчики. Окрім народних програм, працівники влаштовують цікаві майстер-класи до релігійних свят. Усі заходи можуть бути колективні або індивідуальні. Обіцяють, цікаво буде як малим, так і дорослим. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ювілейну спартакіаду Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова оголошено відкритою. На спортивному святі побували і наші журналісти. Для вишої ювілейна 50-та спартакіада – справжнє свято. В університеті навчається чимало спортсменів та олімпійських чемпіонів. Тому професорсько-викладацький склад намагається не відставати від своїх учнів та тримати себе у фізичній формі. Ми до цього відносимось дуже серйозно і вважаємо, що спорт він допомагає вирішувати як наукові, так і освітянські завдання і проблеми. І також спорт – це є візитівка як нашого університету, так і України в цілому. У 7 видах спорту змагається 9 університетських команд. Причини брати участь у спартакіаді в кожного свої. Робота у нас сидяча, робота у нас стресова, семестр почався, студенти з новими силами прийшли, і ми для того, щоб їх зустріти, маємо теж підкачатись, свої мишці і звільнити трошки мізки в такий спосіб. Спорт – це здоров'я. Люди обов'язані займатися спортом, обов'язані розвивати себе і стремитися становитися краще. І по кількості людей, по кількості преподавателів, аспірантів, і по возрастним категоріям ви бачите, що багато людей розуміють цю користь, збираються і грають. Спартакіада вишу триватиме до 10 березня. На команду переможців очікує кубок та диплом. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми побачимось з вами на телеканалі Миколаїв, тож залишайтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.